мене відправили на КТ голови. Та й КТ показало, що там пуля. Що сказали мені, що я в золотій рубашці родився. Нацгвардієць Владислав Санкевич розповідає про одне із трьох кульових поранень, отриманих на Вовчанському напрямку під час дорозвідки сусідньої позиції. У мене від пострілу одразу прилетіло в ногу. Я відкотився за горбочок якийсь там був, за дерево сховався, накладав турнікет. Потім від рикошета мені попало ще в вікру, в ногу, ще в одну. І потім в голову. В голову і застряла там пуля. Тоді пригадую про минуле, що у свої 23 ще не встиг пожити. Зразу таке все життя перед очима за лічені секунди. Я вже думав, чесно то кажучи, що вряд ли звідси вийду. З простреленою ногою на адреналіні пробіг 100 метрів, каже Влад. Тепер, лікуючись у Хмельницькому шпиталі, пригадує, на фронт попросився добровольцем. За контрактом у Нацгвардії служить з травня 2021 року. Перше бойове зіткнення з ворогом, розповідає, відчув у травні 24-го, поблизу населеного пункту Липці на Харківщині. Перший артобстріл, коли ти ще не на позиціях, тільки туди доходиш, а вже по тобі починає працювати міномет 120-й. Дрони скидують по цій стежці, по якій ми мали проходити, то ми час від часу ховалися в всяких окопах, норах, щоб дійти до позиції поміняти своїх хлопців. Тоді на позиціях разом з побратимами був 3 доби, каже нацгвардієць. Почався наступ, ми сиділи в окопах, пильнували. Та й по рації передають, що кацапи, так сказати, лізуть. Кацапи лізуть та й стали бойову готовність. Там наступали, видимість була погана, тому що були ліси, це все, то ми просто стріляли, куди попали, як то кажуть, аби створити вогневу перевагу. 1 липня, розповідає, їх підрозділ передислокували на Вовчанський напрямок. І тоді було перечуття, що станеться щось недобре. Чесно, тоді дуже страшно було. Чуйка не підвела. На п'яті сутки там отримав поранення. Там було пекло, розповідає Влад. Кілька разів прощалися один з одним. Думали, не виживуть. Міномет, Василіск, гради, СПГ, ну все по нас прилітало, все. Каби дуже страшно. Від самого звука страшно, він летить як самоліт. І це, коли він падає, це тебе прям з окопа підкидує. В 100 метрах дерева валяться, в тебе все внутрі такого якось перевертає. І окопи можеш розкапуватись навіть, заново позиції купати. Засипає. Лікарі попередили про тривалий процес реабілітації після поранень, розповів хмельничанин. Після одужання, каже, планує продовжити службу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.